чуєш, вони доступні по моїй позиції. Не говори мало. Вони деякісь не повинні допитуватися. Так, що буде пробувати. Ну, я думаю. Пан Гетман. Ставить на слово. Свобода і Гетман. Буде зробити. Є за працю дитину, є за незнайомого дитину, його за нужду. Ідемо далі. Позицію, всі за всі. Закину, просто, бачите, задумав, гарно розуміє. Друге, ставлення просто за мною обидву. Руки хватити, нікакого прості руки можуть. Замість просто руки. Пальцем дигнеш, покупиш пакетик без трех частей. Узмеш обе руки, покупиш ноги, стегнеш га колено. Дай ми га. Много не е подали. Куприте нога му стрелечу и дурите купуе то да. Дай ми ще чуш руки каше. Руки уз себе, не колко руку дигнеш. Руки вършу тук, убатвам колено в рука, вземаме се трето тело, ще мака рис на лево. Друго ногу спускам скроз долу. Никакво ногу, не ме си. Скроз долу. И радим ма презица нога. Лучо рука така себе, сутирам горе на ногу, ме на лево ма, обръчу горе на ногу. И горе си. Ще ме друго ма. Отвориш ноги и стегнеш предо. Гурнеш кухне позади, убаціш колено, спустиш ногу доле, качемо овде, полочиш руки ка себе. Još jedna stvar. Došlo u poziciju, top ovde. I on pojača bazu dole, raširi noge. Izvučem se još malo, stavim nogu na koleno, šutnem. Jedna, tri.